Особливість Визирської громади – велика кількість об'єктів критичної та соціальної інфраструктури та значна концентрація промислових підприємств. Тому умови праці, оснащення та нова техніка відіграють важливу роль у роботі всієї команди МПК «Визирка». У воєнний час, коли навантаження на рятувальників зростає у рази, турбота про захист їх життя та безпеку праці – головне, вважає директор комунального підприємства «Визирське джерело» Олексій Богуш. Тому на нову форму європейських стандартів тут дуже чекали. Оборудование, форма прийшла хорошого качества, это на уровне мировых производителей. Это станет нам большим подспорьем в нашей работе, в работе ребят, потому что они, в принципе, каждый день выезжают на какие-то пожары. Помимо нашей ОТГ мы помогаем и соседним, потому что в беде нет границ. Бути максимально захищеними і оснащеними, допомагати у рятуванні людського життя. Тепер ця мета набула нових можливостей, вважає визирський сільський голова Валерій Стоїлакі. Я сьогодні був в нашій місцевій пожежній команді, їм це дуже все сподобалося, вони дуже всі задоволені. І вони просили, щоб їм взяти такі спеціальні ремні з карабінами. Ми цим вопросом теж будемо займатися і зробимо цей такий доповнительну закупку, щоб купити всі пояса, там всі карабіни і так далі, щоб вони всі були комплектовані, як положено. На команду МПК «Визирка» завжди було велике навантаження. Все тому, що в ОТГ має місце значна концентрація об'єктів критичної та соціальної інфраструктури. Підприємства з переробки та транспортування, компанія «Трансінвестсервіс», школи, дитячі садки, інші стратегічні об'єкти, які треба пильно оберігати. Агенція сталого розвитку Визирської сільської територіальної громади дуже ретельно підійшла до пошуку додаткових можливостей, розповідає її керівниця Крістіна Коротких. Можу сказати, що вся ця історія розпочалася ще в квітні місяці, коли USAID Говерла розпочала новий конкурс і Одеська область стала новою областю, яка стала учасником в даній українській ініціативі. Була конкурсна заявка та відбір громад. Наразі в Одеському районі, Одеської області було відібрано 6 або 4 громади, які отримують такі допомогу там, у розмірі 1 200 000 гривень еквівалентом. Наразі ми вже отримали близько 80% даної допомоги. Це такі люди, пожежники, які рятують життя, і дуже важливо, щоб в нагальний якийсь момент було все те, що допоможе цим людям допомогти іншим мешканцям нашої громади. Нова форма для МПК «Визирка» – це лише частина гранту, який було отримано Визирською громадою. Попереду ще не менш важливі та значущі елементи оснащення, які стануть у нагоді для всієї ОТГ, каже директор комунального підприємства «Визирське джерело» Олексій Богуш. С нами проговорили, что нам нужно, потому что это не единственная поставка в рамках этого проекта. Мы ожидаем генераторы, мы получили защищенное электрооборудование, бензопилы уже у нас есть, и часть оборудования мы еще ждем. Что во многом облегчит нам ситуацию по зимовке. Вы знаете, что зима нас ожидается сложной, да, поэтому все силы сотрудников местных администраций направлены для того, чтобы люди как можно легче пережили эту зиму. Сухих тобі рукавів, кажуть пожежники, передаючи зміну наступній варті. Таке побажання означає, нехай не буде екстрених викликів.